На початок 2016 року в Україні нараховувалось 613 шкіл, де навчалося менше 25 учнів з 1 до 9 класів. Вартість навчання одного учня в таких школах обходилась державі в понад 50 тисяч гривень на рік. До того ж, у деяких населених пунктах, де проблеми з густотою населення, школи були малокомплектні, в класах могло навчатись до 10 учнів. З одного боку, це непогано, адже вчитель міг кожній дитині присвятити більше уваги і, відповідно, якість навчання мала б бути вищою. Проте, як показує статистика, діти з індивідуальним навчанням показують дуже низький рівень здачі ЗНО. Це пов'язано з багатьма чинниками. Основні – це відсутність конкуренції та невміння працювати в команді. Аби покращити якість освіти, МОН запропонувало створити опорні школи, прив'язавши їх до територіальних громад. Така перша на Закарпатті вже діє в Перечинській ОТГ. Недовго наша ще опорна школа існує. Лише 10 жовтня на сесії міської ради було прийнято рішення про створення освітнього округу та опорної школи. Опорну школу, фактично, ця Перечинська школа є найбільшою школою в нашій об'єднаній територіальній громаді. І так, як я вже сказала, що тут підвозяться учні із сусідніх сіл, вона є, от бачите, скільки в першому класі діток. У нас у трьох класах по 29 першокласників. Загалом в школі навчається 823 учні, і це не лише жителі Перечина, а й з сіл громади – Зарічева, Сімера та Ворочева, підвіз яких здійснюють на шкільному автобусі. Також для дітей намагаються створити всі необхідні умови, аби навчання було не лише результативним, а й комфортним. Практично є всі умови для навчань, тобто і кабінети, і спортивні зали, і актові зали. І ми її зробили згідно сьогоднішніх вимог до закону про освіту, які до 2023 року взагалі має бути реорганізація навчальних закладів і зміна статусів. Якщо перший 9 клас – це буде гімназія, якщо до 11 майбутнього, до 12 класу – це ліцей. От ми і створили цей ліцей з перспективою на те, що можна ще отримати більше коштів з державного бюджету на фінансування опорних шкіл. Діти задоволені, кажуть, навчаються з радістю. Мене вчуть читати, писати. Мені подобається в школі. Знаєте чому? Бо в нас як навчителька. Нас учать нові букви, але вони там на стіні висять. Нам уже цілий день нас вчуть, аж файні букви, гарні. Наразі в навчальному закладі працюють над подальшим вдосконаленням матеріально-технічної бази, облаштуванням приміщень та ремонту самої будівлі школи. Утеплення фасадів потрібно зробити, провести сучасні ремонти коридорів більш того, бо ще старої побілки ремонти, заміна дверей ще на класних приміщень потрібно, десь підлога по класах. Ну, проблем є, так як стара школа їй була, виповнилося прошлий рік 90 років. Ще одним важливим елементом опорної школи є філії. Уряд з вересня 2016 року припинив фінансування шкіл, крім початкових, де навчалося менше 25 дітей. Місцеві органи влади мали два варіанти дій – або фінансувати з власного бюджету, або залишити тільки початкові класи і зробити школу філією опорної. Перечинську опорну школу створили відразу з філією. Опорну школу створили із філією у такому маленькому селі, як Ворочево, і приєднали до цієї школи разом дитсадок і початкові класи. Це став цей заклад філією опорної школи Перечина. Тобто буде один керівник, але під ним ще буде і філія Ворочеві. Зараз у грудні місяці буде проведений конкурс на заміщення посади керівника цього закладу. У Міністерстві освіти і науки прогнозують, що процес створення опорних шкіл триватиме ще близько 6 років. Звичайно, що реформа має свої недоліки, серед яких велике навантаження на дітей, ранні підйоми, щоб встигнути до школи, інколи неможливість відвідувати додаткові гуртки, пізні повернення додому, а ще ж доводиться виконувати домашні завдання. Також зберігається ризик занепаду невеличких сіл. Тим не менше, говорити заздалегідь про негативні наслідки недоречно, адже це перша опорна школа на Закарпатті, діє вона нещодавно, і можливо, майбутні високі результати ЗНО місцевих школярів говоритимуть на користь реформи.